9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики обстрілювали українські позиції більше 20 разів. Майже після кожної другої атаки військові відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі АТО. Найскладніша ситуація в Авдіївській промзоні. В районі Пісків, поблизу Донецького аеропорту, окупанти били з мінометів та бронетехніки. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях Станиці Луганської, а з мінометів били поблизу Новозванівки. Під ворожий вогонь великокаліберних кулеметів тричі потрапили українські захисники Водяного. Меморіал загиблим відкрили на так званому Авдіївському плацдармі. Саме там другий рік точаться найзапекліші бої з ворогом. Пам'ятний знак створили бійці 72-ї окремої механізованої бригади. На мармурі імена полеглих захисників з усіх підрозділів, що стримували ворога під Авдіївкою. Репортаж Ірини Баглай. Півтора роки українські захисники тримають оборону на Авдіївській промзоні, закриваючи місто своїми спинами. 10 підрозділів, 73 загиблих, з них наймолодшому – 20 років. Ви представляєте, по 20 років хлопці. Але не знали, куди йдуть, не хочуть захищати батьківщину. Ідея створити меморіал-пам'ятник загиблим на рубежах Авдіївки належить командирові батальйону 72-ї механізованої бригади. Майже рік вони стримують ворога на рубежах перед містом. Не зрадимо не свої присязі, не вірі в майбутнє, тому що ці люди віддали життя за те, щоб інші жили, радувалися. Саме перше встановили ми хреста. Ми забетонірували це все, осколки позакидали і підняли хрест. І тоді пішло від цього все. У них не було проекту, зводили меморіал за покликом душі. Найважче виявилось з баштою, підбитого на промці танка. Без техніки тут було не обійтися, тож довелося ризикувати. Адже пам'ятник при в'їзді на передову, за містом. Ми повинні це були зробити. Повинні зробити, тому що це наші побратими. Ми будемо їх пам'ятати, це 100%. Буду кожен рік сюди після війни приїжджати. Це вже моя теж частина тут залишилась. Юлія Толмачова, волонтер, друг військових, яка вже четвертий рік на передовій, ледве повернувшись із фронту, знову здолала тисячі кілометрів, щоб вшанувати хлопців. Каже, щороку вони стають ріднішими і втрачати їх дедалі болісніше. Когда ночные звонки, я пугаюсь, потому что я знаю, что это какое-то плохое известие может быть. Ребята боевые, они брали алмаз, в основном 2-я рота 1-го батальона. Тогда погибли ребята, были погибшие. И они боевые, они настоящие, они искренние, они честные, они порядочные. Ідею увіковічити пам'ять загиблих підтримали і інші підрозділи, що воювали тут із ворогом. Їхні прапори майоритимуть тепер на в'їзді до Авдіївської промзони. Вони залишаються в наших серцях. Вони продовжують свою боротьбу в складі своєї, у своєму небесному строю. Через небезпеку ворожого обстрілу церемонію довелося продовжити вже в безпечнішому місці – у самій Авдіївці. Та попри це, на висоту разом з армійцями віддати шану захисникам прийшли і місцеві жителі. У мене теж син такого возраста. І мені больно на душі. Те, що вони погибли. Молодые. Им благодарна за это. Большое спасибо их матерям, что они воспитали таких детей. Защищали нас, защищают. Нам очень благодарны за это. Мы даже не знали, что их столько здесь погибло. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Із Донецької області новини, телеканал Інтер. Національна збірна України полетіла на ігри нескорених у Торонто. Це змагання для військовослужбовців, які зазнали травм під час бойових дій. Команда готувалася майже рік. З її учасниками поговорили наші кореспонденти. Ігри нескорених проводять уже третій рік поспіль. Та представники України боротимуться на них уперше. У Торонто їдуть два склади команди – основний та резервний. Усього 30 спортсменів та їхні тренери. Де основний склад? Їх 15 чоловік. Усім учасникам вручили почесні нагороди, жовто-блакитні шалики і побажали неодмінно повернутися з перемогою. Та не лише це надихає спортсменів. Головне – підтримка команди, яка вже стала другою родиною, каже Катерина. Вона єдина жінка у збірній. Питаємо, що їй сниться перед змаганням. Кольорові сни і війна. Нормально, я вже звикла. І якщо хтось трошки починає нервувати, то ми надаємо підтримку моральну і якось намагаємось трошки так розвіюватись. Підтримка, жарти постійні, і постійно ми якось один одного так от
підтримуємо в бойовому стані. Готовий підставити дружнє плече і Сергій. Цього року він у резерві. Каже, їде вболівати за брата, а ще підтримувати бойовий дух команди. Мене ще називають талісманом команди. Ну, я все время вроде в команді, а вроде і вне команди. І тренуюсь вместе з командою, і я також учасник бойових дій, получається, як талісман команди. За плечима у спортсменів рік виснажливої підготовки. Тренувалися майже без вихідних. Щодня, по суботах, крім неділі. Вони хотіли і в неділю, але я сказала, тренери хочуть відпочинку. Це найкраще. Упевнений у перемозі і капітан збірної. Я думаю, ми покажемо всім, які ми є українці. Класні, нескорені, сильні. Я думаю, ми переможемо. В будь-якому випадку ми переможемо. Більше тижня наша національна команда захищатиме честь країни у 6 видах спорту. І доводитиме, що українці незламні. Хочу попросити, ви нас підтримуйте, вболівайте за нас. Моліться за нас, а ми будемо вас представляти. Слава Україні! Катерина Сривкова, Микита Ісайко, новини телеканал Інтер. Погодні негаразди, весняні заморозки, раптова спека і посуха вплинули на урожай 2017, кажуть українські фермери. Вони вже підбили підсумки ранніх жнив і дали прогнози на збір пізніх зернових. Де з урожаєм прогоріли і які області витягли всю країну, дізнавалася Анна Демеденко. У машині по 5 тонн я беру. Ну, це десь 40 машин. Олександр – водій зерновоза. Каже, роботи цього року вистачає. Вродило всього. А що ви збирали? Пшеницю, третікал, жито. Перші жнива були дуже хороші. Краще, ніж минулого року? Да. Ранні зернові ми вже зібрали. Зараз на даний момент розпочали жнива пізньої групи. Зараз на цьому полі збираємо сою. Та підрахувавши тонни зібраного, керівники підприємства у Київській області аж зовсім не радіють. Різке потепління і відсутність вологи далися в знаки. На сьогоднішній день підприємство збирає сою і збирає соняшник. Сою збираємо на рівні 25 центнерів, хоча минулий рік дане підприємство дало 37 центнерів. І соняшник збираємо на рівні 3 тонн. Але закладено все було на 3,5 тонни соняшника. Менше вродило і ранніх зернових. Це пшениця, жито, ячмінь, овес та горох. Не добрали урожаю цьогоріч, окрім Київщини, ще на Полтавщині, Кіровоградщині та Черкащині. Вони не трошки, вони дуже прогоріли у цьому році. Тут велика біда в чому? У нас немає гарантованої страхувальної системи, щоб страховка була. Тому що в одних вигорли, в одних вимокло, а в цілому є. Утім, західні землі вродили настільки, що можуть забезпечити рекордний експорт. За прогнозами Міністерства агрополітики, до 63 мільйонів тонн зерна. Ціни, які в різних позиціях дещо зросли, повернуться на свої вихідні відмітки. Я маю на увазі хліб, хлібобуличні вироби, гречку і інші борошно-мельні крупняні продукти, які присутні у споживчому кошику. Аби стимулювати українських фермерів не опускати рук, незважаючи на погоду і неврожай, на прийдешній рік уряд виділить аграріям 1 мільярд гривень. На ці гроші можна купити принаймні 200 тракторів. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер. А під Ужгородом з'явилося велике фермерське господарство, де вирощують овочі. Допомогли селянам благодійники з Норвегії. Вони майже 20 років привозили в регіон гуманітарну допомогу, а згодом вирішили, що місцевих краще забезпечити роботою, аби вони самі могли заробляти. Сучасні будівлі, заасфальтовані доріжки, доглянуті газони. Це ферма у селі Невицьке під Ужгородом. Господарство заснували 3 роки тому на кошти норвезьких благодійників. За більш ніж мільйон євро купили 25 гектарів землі, купу сільськогосподарської техніки, звели кухню, їдальню, пекарню і магазин. Приїхала група людей, бізнесмени з Норвегії. Вони кажуть, може час вже переходити трошечки на якийсь інший рівень. І може краще б вам уже, якщо ми дамо вам удочку, а не просто рибу, ви знаєте, постійно. Ну, щоб... ну і тоді з'явилася така ідея заснувати от таке соціальне підприємство. Таких теплиць, кажуть місцеві фермери, нема ніде в області. Підігрів ґрунту, зрошувальна система, овочі можна вирощувати цілий рік. Частину зібраного урожаю продають, зрешти готують обіди для нужденних. 600 порцій щодня безкоштовно роздають у 3 районах області – Ужгородському, Мукачівському та Іршавському. Норвезьке блюдо – лапскаус. У нас різні блюда. Гречка з гуляшом м'ясним,
Горох, картопля. Сосискою, картопля, наприклад, з куркою. Обіди пакують в одноразовий посуд. Страву в ньому можна розігрівати у мікрохвильовій печі або просто в гарячій воді. На фермі постійно працюють 30 людей. Коли потрібно збирати урожай, робітників удвічі більше. Перевагу надають людям із фізичними вадами, вихідцям із соціально незахищених родин. Діана – колишня вихованка будинку сімейного типу. Працює на фермі, у кафе, барменом. Якщо колектив хороший, то все добре робити. Ферму відвідують мешканці сусідніх сіл та містечок. Сюди приїздять по овочі та свіжу випічку. Чудово, ніби як виходить поєднання і корисної справи, і в той же час для будь-якої людини приємно сюди приїхати. На каву, коли повертаємося з природи, також з задоволенням купуємо вироби їхньої пекарні. Ну, трошки пробували поки що овочі. Наразі ферма лише стає на ноги. Підприємство й досі підтримують норвезькі благодійники. Тут хочуть розширювати асортимент вирощуваних овочів, а ще планують зайнятися тваринництвом. Поки що тут розводять лише курей. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпаття. Медицина на селі зникає просто на очах. Амбулаторії, які ніколи не бачили ремонту, розвалюються. Справного медобладнання в сільських лікарнях майже не залишилося, а самі медики працюють за мізерну плату. Тему продовжать мої чернівецькі колеги. Село Жилівка усього за 50 кілометрів від Чернівців. Тут живе 500 людей. В основному мешканці похилого віку, молоді мало. Місцева пам'ятка – ось цей старенький фельдшерсько-акушерський пункт. Будівлі – близько сотні років. У стінах – щілини, в кабінетах – мінімум обладнання. 160 на 90. А це місцева гордість Валентин Касьянович. Він тут і за фельдшера, і за акушера, і за педіатра. На огляді у лікаря десятки пацієнтів щодня. Робочий день від самого ранку, а закінчується після опівночі. В розпорядженні тільки необхідні медпрепарати. Робочого транспорту немає. У нас ненормірований робочий день. І в половину ночі, і в два часи ночі, і в три часи. Ну, як хвороба не питає, розумієте. Хворіють люди, особливо на першому місці. Ішемічна хвороба. Валентин Гарашюк працює фельдшером вже 13 років. Але, незважаючи на відсутність умов, свою професію, каже, любить. Лише про одне мріє, щоб в його фельдшерсько-акушерський пункт нарешті провели газ. Старе приміщення опалюють дровами. Кращих умов хочуть і пацієнти. Хотілося б, звісно, більше, щоб було таке, що як лікарні, деякі, що є такі лікарні, більше врачів. А це вже інше село і інша медустанова. У Топорівській амбулаторії сімейної медицини і кабінети просторіші, і вибір ліків більший, і ремонт кращий. Але проблем і тут вистачає. 6 тисяч людей обслуговують 4 лікарі. Для працівників хотілося б більшої зарплати, тому що у них дійсно велике навантаження, у них дійсно багато обов'язків. Хотілося, щоб був більший перелік, більший спектр медикаментів, які б надавалися для надання невідкладної допомоги. Проблем у медицині багато, підтверджують в департаменті охорони здоров'я. У віддалених селах вкрай не вистачає фтизіатрів, анестезіологів, а ще медтранспорту. Ми відчуваємо брак автомобільного транспорту. В нашій області він потребує більше, ніж на 50% оновлення. А от експерти наголошують, проблеми в сільській медицині не вирішать доти, доки про них мовчатимуть. Якщо створити умови тільки для праці того медика на селі, абсолютно все зміниться, буде все на краще і наша медицина на селі буде розвиватися. Чому не бачать? Перше для змін – це треба побачити. Перше для змін – це треба просто відкрити очі. А поки політики обіцяють зруйнувати старий і побудувати новий медичний світ, Валентин Гарашюк мріє, що в лікарні його рідної Жилівки заліплять щілини і нарешті з'явиться газ. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал «Інтер». На російсько-білоруських навчаннях «Захід-2017» Кремль відпрацьовує сценарій нападу на сусідів. Про це під час виступу на Генасамблеї ООН заявили литовський президент Далія Грибаускайте. Перед її виступом російська делегація демонстративно залишила засідання. Сьогодні о 19-й в ООН виступить президент України Петро Порошенко. Говоритиме, зокрема, про миротворчу місію ООН на Донбасі та звільнення українських заручників. Щонайменше 149 людей стали жертвами потужного землетрусу на півдні Мексики. У Мехіко зруйновано півсотні будинків, серед них школа. 8 школярів загинули, 11 ще під завалами. На допомогу постраждалим кинули 3 000 військових. Президент Мексики запровадив у столиці надзвичайний стан.
Майже 200 мусульманських поселень спалено у М'янмі. Такі дані наводять в ООН, посилаючись на знімки з супутника. Військові й далі зачищають північ штату Ракхайн від мусульман народності Рохінджа. Люди масово тікають до сусіднього Бангладеш. У поширеній пропаганді Рохінджа порівнюють із комахами-шкідниками. Протистояння між буддистами та мусульманами Рохінджа у М'янмі триває вже кілька років. Ситуація загострилася 25 серпня після нападу бойовиків Рохінджа на поліцейські дільниці. Як народжувався ураган Марія, показали у НАСА. На відео з космосу видно, як буревій посилюється до п'ятої найпотужнішої категорії. Кадри зняли, коли Марія наближалася до британських підвітряних островів. Паралельно вирував ураган Хосе, який також посилився через наближення Марії. Наразі стихія рухається до островів Карибського басейну, які тиждень тому зазнали удару нищівної Ірми. Штормове попередження оголосили в Пуерто-Рико на американських та британських Віргінських островах. В операційну на Ламборгіні. У дитячій лікарні Сан-Дієго маленьких пацієнтів возять на операції виграшкових авто, щоб діти менше боялися. В автопарку лікарні міні-копії BMW, Мерседеса та інших дорогих машин. Машинку дитина обирає собі сама. Дітям це подобається. Допомагає їм зняти напруження перед операцією. Для нас, лікарів, це теж весело, адже ми, власне, керуємо цими машинками дистанційно. Тож усі задоволені. У футбольний матч чемпіонату Аргентини втрутився пес. Коли гравці збиралися подавати кутовий, собака вибіг на поле та взявся грати з м'ячем неподалік воротарського майданчика. Футболісти відправили м'яча до кутового прапорця, утім пес наздогнав його і там. Коли ж після матчу тележурналісти вирішили взяти у собаки інтерв'ю, той схопив мікрофон зубами. Цілий букет нагород привезли з Парижа українські майстри перукарського мистецтва. Зачіски від них високо оцінило журі Всесвітнього конкурсу перукарів. Українська команда змагалася з зірками світових салонів краси. Особливо сподобалися європейським суддям весільні укладки від наших стилістів. Когда ребята выступают, они всегда выкладываются полностью. Конкуренция была большая, было 45 стран присутствовало на этом мероприятии. И ребята постарались, чтобы все-таки стоять на пьедестале. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене все. До зустрічі завтра о 7 ранку. Гарного дня.